Нова дитяча література у Миколаєві. Яка вартість книги для малечі? Та чи легко досвідченому автору видати написаний твір? Дізнавались наші журналісти. Віра Марущак – миколаївська дитяча письменниця, прозаїк. Жінка не уявляє свого життя без літературної творчості. За 15 років вона написала 11 збірок казок та оповідань для малечі. Я ставлю дуже високу планку перед собою, тому що розумію, що це не просто казка. Це те, чому будуть навчатися діти. Тобто доброті, увазі, вміти перемагати зло. Ну, тобто дуже багато таких якостей, які потрібні виховувати ще з самого дитинства. Свою останню книгу «Вибрики діда Тяги» Віра Іванівна принесла на відкритий урок до п'ятикласників. Головні герої твору – відомі казкові персонажі – Кощій Безсмертний, Змій Горинич та Баба Яга. Діти одразу звернули увагу на нове видання, активно розпитували про нього та інсценували уривки з інших творів автора. Мені подобається більше читати книжку, тримати її в руках, тому що інтернет, він шкодить здоров'ю, він шкодить зору, а книжка завжди, особливо нову книжку, добре читати. Незважаючи на ажіотаж серед малечі, вибрики діда Яги неможливо знайти на полицях бібліотек та книгарень. Наразі надруковано лише один екземпляр. Щоб випустити повний тираж і забезпечити шкільні та міські бібліотеки, письменниці, що працює вчителькою, необхідно зібрати непосильну для неї суму – понад 70 тисяч гривень. Таку вартість дитячої літератури видавці пояснюють специфікою друку. Книга для малечі у першу чергу створена з найкращих матеріалів та супроводжується кольоровими зображеннями. Вони мислять образами. Тобто для них образи – це в першу чергу, а потім вже содержання. Ребенок спочатку смотрить картинку, бачить картинку. Букв він ще, як правило, не знає, особливо маленький ребенок. Поэтому создание детской книги – это в первую очередь то, что ребенок может увидеть собственными глазами, еще не поняв, понимает он потом. И помогают ему в этом родители. Видавці розповідають, із публікацією дитячих книжок миколаївські письменники звертаються рідко, а якщо і друкують, то небагато екземплярів. Велика вартість та проблеми із реалізацією літератури зупиняє як початківців, так і вже досвідчених авторів. В миколаївських книгарнях існує ціла низка, власне, української дитячої літератури. Головна особливість таких книжок – вони яскраві, кольорові та написані рідною мовою. Казки, пригодницькі романи, книжки-загадки, пазли, енциклопедії та порадники. Розмаїття дитячої літератури у місцевих книгарнях розраховане на малечу будь-якого віку та з різноманітними захопленнями. К сожалению, последнее время может быть немножко меньше, но в общем это самый посещаемый отдел нашего магазина. Родители с удовольствием приводят сюда детей, дети с удовольствием приходят сюда, покупают разнообразную литературу. Это задача, наверное, каждого взрослого человека – приучить ребенка, привить ему интерес и любовь к книге, потому что книга – это источник знаний. На полицях київські, тернопільські та львівські видання різного розміру, кольору та з великим тиражем. Знайти ж миколаївську дитячу книгу в магазинах важко. Видавці розповідають, нашу літературу не купують, оскільки у популяризацію місцевих творів і авторів не вкладається достатня кількість коштів. Наразі існує лише обласна програма із підтримки вітчизняного книговидання. Щорічно у її рамках виділяється близько 400 тисяч гривень. Для порівняння, це майже втричі менше, ніж у Львові. Тож наразі більшість літератури рідного краю, що потрапляє до бібліотек та шкіл, надрукована власним коштом авторів або за підтримки меценатів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юрій Руденко. ТНМ. Підсумки.